Відбулося третє засідання виконавчого комітету Хуської міської ради. Підняли ряд важливих питань, одне з яких – сплата податків. Для цього на засідання запросили начальника Хуської державної податкової інспекції, головного управління Державної податкової служби у Закарпатській області. Написали у державного реєстратора заяву на припинення, у нас не написали. Підприємець рахується на обліку на загальній системі із 2017 року. Кожному нараховується єдиний соціальний внесок. І дуже великі суми там є. Тому я би просив вас по цих боргах повідомити людей, хто є вдома, тому що треба особисто людину, яка цей боржник, щоб прийшов до реєстратора, написав заяву до нас, заяву звіт. І вже на підставі цього обласна податкова проводить списання боргу. Говорили і про чималі податкові борги, суми яких доходять до півмільйона гривень, та систему заходів, які потрібно вжити з метою стягнення коштів для ефективної та продуктивної роботи ОТГ. І якщо ми хочемо здійснювати ту чи іншу діяльність підприємницьку, ми повинні платити податки. Чесно, я говорю за всі податки, не тільки за підприємницьку діяльність. Я говорю за земельний податок, я говорю за податок нерухомого майна, я говорю за туристичний збір і інші податки, які має за рахунок яких має розвиватися громада. Зачепили й освітні проблеми, зокрема харчування дітей у загальноосвітніх школах та дошкільних навчальних закладах. Як виявилося, наразі тільки у 3 із 15 населених пунктах Хуської ОТГ садочки працюють завдяки резерву продуктів харчування. Інші розпочнуть роботу тільки після завершення процедури тендерних закупівель. Володимир Кащук переконує, це повинно відбутися не пізніше 22 лютого. Садочки і школи отримані, мають всі тепло. Єдина проблема у нас те, що зараз проводиться тендерна пропозиція по харчуванню, по закупці товарів. І цей процес ми завершимо. Останній тендер у нас буде проведений 10 лютого. І я вважаю, що десь після 15 лютого ми вже зможемо повноцінно харчувати і дошкільні заклади сільських населених пунктів. Володимир Кащук не оминув й питання обігріву шкіл та ДНЗ у населених пунктах новоствореної ОТГ. За його словами, наразі стан котелень у цих установах не підлягає жодній критиці, тож це першочергове завдання, яке ставить перед собою міська рада. З 1 січня ми вже відповідальні за ці речі, і це вже наші проблеми, тому говорити про ці речі ми не говоримо, а ми робимо. Я думаю, що за півроку ми зможемо це зробити, і я дуже надіюся, що на слідуючий опалювальний сезон 2021-2022 років, тобто з 15 квітня уже цього року, ми зможемо нормально опалювати всі наші дошкільні шкільні заклади в плані тому, щоб ми зробили ревізію, де треба замінили котли, де інші речі. Окрім того, присутні затвердили штатний розпис Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Хуської міської ради, протокол засідання місцевої комісії щодо використання у 2020 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на проектні, будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання. Також внесли зміни до штатного розпису централізованої бухгалтерії управління культури, молоді і спорту та інше.